Вітаю. Технічний відос. Так, задля оцінки впливу були зроблені два шліфа. Тобто ось цей, це сталь R18. Ну, щось таке швидкоріз чи що. Була зроблена площинка і оброблена механічним засобом, полівінілформаловим кругом, тобто, ну, риску можна на око оцінити десь як еквівалент 2000-ї, ну, P2000. Ось, видно риску. Ну, намагався зробити якнайбільше однорідно. Далі побачимо, що воно буде робити. Так, а оцей ножака, це ШХ-15. ШХ-15, десь 58-59 одиниць твердості. Тобто надфіль її цього ножа бере, але не так, щоб вже і бадьоро. Ну, щось таке. Бере. Чіпляє. Десь тут обух припиляв. Ну, то таке. Тобто риску від цього, від ручної обробки наждачкою повздовжно я поприбирав. А щодо наявних каверн, ну, це вже від тривалого користування вони залишились, ну, їх прибирати недоцільно. Ну, тобто це великий час і так би мовити, зайва праця. Так, ось, фокус піймався. Те ж саме. Оброблено якнайбільше однорідно. Ну, як вийшло. Заразом, бачите, таким самим чином оброблені підводи і перехід у ріжучу кромку. І ось там вже будемо дивитись вплив, абразивну здатність каменю і таке інше.